Вітаємо, розпочинаємо інформаційний день п'ятниці, 24 травня, у студії Ольга Тимуляк. Митники затримали львів'янина із контрабандою брендового одягу та взуття. Це сталося у львівському аеропорту. Чоловік намагався ввести зі Стамбулу до Львова незадекларований товар вартістю 10 тисяч євро. Про це повідомили у прес-службі обласної фіскальної служби. У валізі львів'янин перевозив 87 одиниць одягу та взуття. За цим фактом склали протокол, товари вилучили, а справу скерують до суду. У пункті пропуску Шегині митники виявили контрабанду сигарет. 520 пачок цигарок різних марок з акцизом та без знайшли в автомобілі Volkswagen. Водій заховав сигарети під підлогою вантажного відсіку автомобіля. Про це повідомили у прес-службі обласної фіскальної служби. Товар вилучили, його вартість встановлюють, справу скерують до суду. У Львові відреставрують кам'яницю за адресою площа Ринок, 13. Про це повідомила начальниця міського управління охорони історичного середовища Лілія Онищенко. Відреставрувати мають фасад будівлі та вікна. Уже провели аукціон. Подалося 4 компанії, стартова ціна була більше, ніж 800 тисяч гривень. Торги відбулися, бо учасників було доволі багато. Хто буде переможцем, ще не можу сказати. Можу тільки сказати, що найнижчу ціну на ринок 13 було 4 учасники, це досить багато. Ціна суттєво зменшилася на ринку. У нас була очікувана вартість 856 тисяч гривень. Учасник, який дав найменшу пропозицію, впав до 712. Більше про це розповість Олена Данило у наступних випусках новин. У Львові переобладнали 27 трамваїв, які закупили у Берліні. Як повідомили у прес-службі мерії, на маршрутах їздять 20 таких вагонів. Ще 7 переобладнали ходову частину, сертифікували та провели тестові випробування. За словами речника Львів електротрансу Івана Бондара, 11 берлінських трамваїв курсують на маршруті номер 3, ще 9 обслуговують маршрут номер 6. Ще 3 переобладнані вагони введуть в експлуатацію до кінця цього місяця. Нагадаю, 30 вживаних трамваїв з Берліна Львів електротранс придбав минулого року. Ціна одного вагона із переобладнанням – 42 тисячі євро. Від 31 травня до 2 червня у Львові у Парку культури відбудеться фестиваль «Леополіс Гранд Прікс 2019». Це фестиваль ретро-автомобілів. У програмі виставка та огляд автомобілів, змагання автомобілів до 68-го року випуску, перегони трасою «Львівський трикутник», вулицями Вітовського, площою Франка, вулицями Стрийською, Героїв Майдану та музичні виступи гуртів. Також цього року під час фестивалю буде фотоконкурс. Буде дуже багато цікавих автомобілів. Цього року 12-14 країн учасник буде, тобто географія збільшується постійно, постійно приїжджають якісь нові автомобілі, нові люди. От ще, що ми додаємо цього року, це в нас буде перегони на мотоциклах, так само ретро. От. І ми додаємо ще дуже величезну зону, це сучасних авто. Заснували фотоконкурс для шанувальників «Зупиняти мить». І, власне, цей фотоконкурс буде присвячений автомобілю і всьому, що з ним зв'язано, ретро-автомобілю, старому, старожитньому. Вони будуть працювати, фотографи, бажаючи, 3 дні під час фестивалю. Там є 4 номінації буде для фотографів. Ось так виглядав Леополіс Гранд Прікс минулого року. Впродовж 3 днів експонували більше 200 старовинних автівок. Власники авто приїхали з 12 країн світу. І про погоду. Сьогодні в області хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, грози, подекуди град, пориви вітру до 20 метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься від 15 до 20 градусів тепла. І це всі новини на цьому. Далі в ефірі «Добрий ранок», і там ще багато цікавого.